Перший день без мосту. Вночі у Дніпрі закрили головну переправу через Дніпро – Новий міст. Під час його ремонту транспорт чиновники вирішили скеровувати по інших трьох віддалених переправах. Миттєво у місті виникли затори. Чи виявилось готовим до них мільйони місто? Антон Мачула. Далі. Їх не сотні, тисячі. Від самого ранку, замість того, аби їхати, Новий міст містяни долають пішки. Гуркіт ремонтних робіт їх не лякає. Крізь пилову завісу 1,5 кілометри переправи люди йдуть, аби встигнути на роботу. Транспортом в об'їзд замість звичних 30 хвилин виходить понад годину. Для людей, звісно, це проблематично. Все плохо. Я їжджу знову в Московську. Мало того, що вони перенесли туди остановку на лівий берег, тепер ще й закрили мост. Біля маршруток у час пік довжелезні черги. Час я практично прождав в очереді. Вот. І добирались ми минут на 30 дольше, ніж обычно. Проблема-то в том, что ты никак не можешь нормально добраться. То есть у тебя нет вообще никаких альтернатив. Длиннющие пробки просто огромные. Люди, жара такая вот, и все едут, мучаются. Со стороны правды. До цього моста і по мосту. Заручниками тягнучок, які зранку виникли на усіх трьох об'їзних переправах, стають і автовласники. На 9 утра мені виїжджаю в 7, а то й без 27, щоб добратися нормально вовремя на роботу. Ну, дико неудобно. Так у Дніпрі починається перший ранок без центрального мосту. Його ремонт почали 2 роки тому. Спочатку обіцяли впоратись за рік, згодом строки почали відтягувати. Вартість ремонту зросла удвічі. Стосовно підрядника, прокуратура навіть відкрила кримінальне провадження. Весь цей час місто страждало від тягнучок, бо по черзі на мосту ремонтники перекривали смуги руху. І от вперше для транспорту зачинили геть усі. У соцмережах дніпряни уже продукують фотожаби й активно обговорюють форсування мосту. Тут питання не в тому, що його закрили на 2 місяці. Питання в тому, що цей ремонт триває 3 роки і коштує 2 мільйони доларів наших грошей. Хоч би катер пустили. Доки місто звикає до нового транспортного графіку, на новому мосту після тривалої перерви нарешті активізуються ремонтні роботи. Якщо раніше тут мляво працювали поодинокі робітники, нині гуркотить техніка та метушиться одразу кілька ремонтних бригад. Протягом найближчих 2 місяців вони мають вкрити споруду шаром гідроізоляції, встановити деформаційні шви та покласти асфальт. Встигнути в мерії хочуть до 14 вересня. Це під час нещодавнього візиту президента пообіцяв міський голова Борис Філатов. Із Володимиром Зеленським побив все об заклад. Якщо міст вчасно не відкриє, має піти з посади. В мерії впевнені, у термін вкладуться. Ремонтники, що працюють на мосту, з журналістами категорично не спілкуються. Я не даю інтерв'ю, я не буду генітом. Начальник строїтельства. Опівдні затори на мостах зникли, але, впевнені містяни, це лише на декілька годин. Увечері, коли люди масово повертатимуться з роботи, тут очікують на справжній транспортний колапс. Антон Мачула, Владислав Комишин, Дніпро, Спецкор 2+.